Саме так нещодавно зустрічали на подвір'ї тернівської школи «Рій Терен». Адже ці хлопці і дівчата у чесній нелегкій боротьбі здобули перемогу у третьому всеукраїнському етапі військово-патріотичної дитячо-юнацької гри «Сокіл Джура». Цього разу 11-денні ігри та таборування проходили у Харкові. Це були емоційно насичені, наповнені вражаючими подіями незабутні дні, твердять діти. Вдома зустрічали переможців з почестями батьки, сільська та районна громада. Я був впевнений, що ви переможете. Не дарма ви носите ім'я Івана Сірка, не дарма ви з Тернівщини, не дарма ви з Смілянського району Черкаської області. Тому я впевнений, що ви сьогодні герої нашої Смілянщини, ви честь нашої Смілянщини, ви якраз ті, хто сьогодні прославляє нашу Смілянщину. Я радий за вас, я радий за ваших батьків, я взагалі радий за те, що у вас сьогодні такий є колектив. Дякую Анатолію Васильовичу за те, що вас виховує в патріотичному дусі, в любові до своєї батьківщини, до своєї родини. І загалом я дуже радий, що є у нас такі діти. Сільська голова Тернівки Ірина Борисенко, в свою чергу, зазначила, що відчуває глибоку повагу до юних тернівських козачат. Я дуже пишаюся вами, що ви тримаєте, продовжуєте і честь нашого села. Піднімаєте на такий високий рівень не тільки села, району, області. Я дякувала батькам, у нас був свято було позавчора на День Незалежності. Я дякувала батькам і ще раз хочу подякувати за таких прекрасних діток, як ви. Ви дуже гарна команда, ви справжнє майбутнє нашої країни, справжні патріоти і ви гордість нашого села. Восьмеро сильних духом, відважних, витривалих, вихованих у дусі патріотизму юних хлопців та дівчат випробували свої сили як у інтелектуальних, так і військово-патріотичних конкурсах. Змагання між командами-суперницями були напруженими, розповідають козачата. Проте кожен із учасників «Рою Терен» свято мріяв про перемогу і покроково наближався до неї. Тож не дивно, що команда юних патріотів привезла на рідну Смілянщину 4 кубки. Взагалі-то Тернівська загальноосвітня школа приймає участь у грі «Сокіл Джура», це всеукраїнська така військово-патріотична гра, ще з 2010 року. І ми вже 5 разів побували на третьому етапі, тобто на всеукраїнських змаганнях. І в цьому році нам пощастило виграти обласні змагання в місті Черкасах і побувати на Слобожанщині у місті Харкові, де проходив третій етап цієї гри. За всі роки нашої участі це саме наймолодша команда, команда «Терен», вона незмінна «Терен». Саме наймолодша – це учні навіть 8 класу, 9 класу, 8 осіб. Звичайно, діти ще молоді, ще не такі досвідчені, але доволі мають такі амбіції і жагу до перемоги, звичайно, патріотизм. І це їм допомогло, виграти самі найкращі медалі, самі найкращі кубки. Перемогу здобули у найтяжчих конкурсах – це стрільба. Стрільба з пневматичної зброї, це стройова підготовка в поряд, де дуже було важко, зараз конкуренція дуже важка. Ми змагалися з військовими ліцеями, а наша школа, вона просто невеличка школа, 100 осіб, звичайна загальноосвітня, немає такого військового напрямку. Звичайно, вперше за ці роки ми отримали за медицину призове місце третє і, звичайно, за нашу дисципліну, за нашу жагу до перемоги і все інше, ми отримали і ще перше місце у конкурсі «Бівак», це таборування. Всі 11 днів треба було тримати містечко в чистоті, треба було завжди, щоб по першому дзвонику, по першому свистку наші діти повинні з'явитися на вимогу Асаульської служби і так далі, на чергування. Все це протягом 11 днів фіксувалося і ми отримали всього-навсього 2 бали штрафу. Це там якийсь папірець десь там незначний. Ось такі досягнення були у цьому році. Звичайно, діти молодці, запевняють виховники «Рою», але відзначають велику роботу всього педагогічного колективу школи, тих, хто допомагав готувати юних джур. Вони провели з дітьми дійсно копітку роботу. Велику роль відіграла матеріально-технічна база нашої команди.
Звичайно, коли ми йшли, і в нас було там 5 комплектів форми, то в інших команд цього не було. Тільки за останні місяці нам районна рада, Смілянська районна рада, виділила 20 тисяч гривень на придбання різноманітної обладнання, форми і так далі. Ми їхали туди, ми ні в чому не мали якогось там мінуса, в нас усе було, і ми задоволені, звичайно, тим, що і козацька організація доросла імені Івана Сірка нам допомогла фінансово. Нам допомогли навіть інші спонсори, 200 літрів дизельного палива для того, щоб шкільний автобус туди поїхав. Тобто вся команда була забезпечена всім, чим можна. Сльози радощів та відчуття великої гордості переповнювали всіх присутніх того знаменного дня на подвір'ї школи. Розчулені такою увагою були і самі переможці. Підготовка до третього всеукраїнського етапу військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» був складнуватим, бо все ж таки ми знали, на що ми йдемо. Ми знали, що там будуть не звичайні школи, не з села, це будуть з міста, військові ліцеї. І ми дуже хвилювалися, щоб не опозорить наше село. І тому ми готувалися до цього десь приблизно цілий рік. З нами працювало дуже багато людей, не лише з села, не лише з школи, а й з Смілянського району. І взагалі було трішки складненько в підготовці, адже не всі все розуміли і не всім все вдавалося. Але все ж ми зібралися, бо ми є дружня команда. Коли ми приїхали у місто Харків, ми побачили, що ми були найменші серед усіх. І відразу якось так стало, навряд чи ми щось здобудемо. Але після того, як почалися самі змагання, ми повірили в себе, бо ми є патріотична рій. Але ми не втрачали віри у те, що все нам вдасться. От і здобули 4 кубки із найскладніших змагань. Я дуже вдячна всім нашим джурам з Ров'ятерин, що вони не здалися, і що всі ми згуртувалися і працювали всі разом. Жителі Смілянщини пишаються такими джурами, які власним прикладом надихають своїх однолітків-земляків до формування національної свідомості, духовно багатої особистості з активною, життєвою та громадянською позицією. Олена Латенко, Діана Радійова, Олександр Токов, спеціально для агенції «Теленовин».